стартовая версия 2013 года, что чем реально сутки на такие складе. Выборочный суд указан, пришел Виталий Медведский, заучился прокурор по носу, записника Времененко, разанувшись при этом судом заседания зале суда Мистикеви, внимание стало за обвиняющим Баклавикова Ивана Александровича. В чем не злочины предвачено численно 3 статьи 365 Криминального кодекса Украины становится. Провадження Шевченківського районного суду міста Києва з 30 травня 2012 року перебуває кримінальна справа за обвинувачення Баклавікова Івана Олександровича у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 365 Кримінального кодексу України. В судовому засіданні постало питання про необхідність усунення захисника адвоката Веремієнка в порядку статті 61 прим. Кримінального процесуального кодексу України в редакції 1960 року від участі у справі. Підстав передбачено частиною 4 статті 61 Кримінального процесуального кодексу України в редакції 1960 року, а саме у зв'язку з зловживаннями своїми правами, перешкодженням встановленню істинної справи, затягуванням судового розгляду справи, також порушенням порядку у судовому засіданні та невиконанням розпорядження головуючого під час судового розгляду справи. Так, в процесі розгляду даної кримінальної справи неодноразово оголошувалися перерви, зокрема 16 липня 2012 року, 21 лютого, 2 квітня, 6 серпня 2013 року у зв'язку з наявкою захисника Веремієнка без поважних причин та тим, що підсудний Баклавіков заперечує щодо проведення судових засідань за відсутності свого захисника адвоката Веремієнка. Адвокат Веремієнка, надсилаючи до суду електронною поштою повідомлення про його зайнятість в інших процесах хворобу, відрядження тощо, зазначені дати жодного разу на вимогу суду, підтверджуючи документів поважності причин своєї неявки, судові засідання не надав. В судовому засіданні 4 вересня 2013 року судом було заплановано допис свідків, які утримуються під вартою. Рахуються за іншими судовими органами, а також установами з питань виконання покарань. Для забезпечення допиту вказаних осіб судом було вжито організаційних заходів для проведення вказаного засідання в режимі відеоконференції. Разом з тим, виконати заплановані процесуальні дії не виявилось можливим у зв'язку з тим, що захисник Веремієнко, зловживаючи своїми правами, перешкоджав проведення судового засідання, порушував порядок та не виконував розпорядження головуючого, що призвело до зриву судового засідання і фактично перешкоджало встановленню істинного справи та забезпечення розгляду справи у розумні строки. Так, заперечуючи проти проведення допиту свідків в режимі відеоконференції, захисник поводився зухвало, кричав, розмовляв одночасно з головуючим, на зауваження головуючого не реагував. Після оголошення неодноразових попереджень продовжував аналогічну поведінку, порушуючи таким чином порядок судового засідання. Крім того, захисник Веремієнко в судовому засіданні 4 вересня 2013 року неодноразово заявляв від головуючому судді з необґрунтованих підстав, зокрема, після відмови задоволення відводу, повторно заявляв відвід з тих самих підстав, таким чином зловживаючи своїми правами. Суд, заслухавши думку сторін судового розгляду, вивчивши матеріали справи, приходить до висновку про наявність обставин, передбачених частиною 4 статті 61 Кримінального процесуального кодексу України в редакції 1960 року, за яких адвокат Веремієнко не може бути захисником підсудного Баклавікова, оскільки, зловживаючи своїми правами, перешкоджає встановленню істинної справи, умисно затягує судовий розгляд справи, грубо порушує порядок судового засідання та не виконує розпорядження головуючого під час судового розгляду справи. Враховуючи наведення, суд вважає за необхідне усунути захисника Веремієнка від участі у справі за обвинуваченням Баклавікова у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 365 Кримінального кодексу України. Також слід повідомити Київську обласну кваліфікаційну дисциплінарну комісію адвокатури про усунення захисника Веремієнка від участі у справі для вирішення питання про відповідальність адвоката. Одночасно, відповідно до положень частини 4 статті 46 Кримінального процесуального кодексу України, в редакції 1960 року підлягає роз'яснення підсудному його право запросити іншого захисника до наступного судового засідання. В разі, якщо підсудний не запросить іншого захисника, суд вирішить питання про призначення йому захисника в порядку статті 47 Кримінального процесуального кодексу України 1960 року. Керуючись статтями 61, 61 прим. Кримінального процесуального кодексу України 1960 року, пунктом 11 розділу 11 прихідних положень Кримінального процесуального кодексу України, суд постановив усунути захисника Веремієнка від участі у справі за обвинуваченням Баклавікова Івана Олександровича у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 365 Кримінального кодексу України, повідомити Київську обласну кваліфікаційну дисциплінарну комісію адвокатури про усунення захисника Веремієнка від участі у справі для вирішення питання про відповідальність адвоката, роз'яснити підсудному його право запросити іншого захисника до наступного засідання. В разі, якщо підсудний не запросить іншого захисника, суд вирішить питання про призначення захисника в порядку статті 47 Кримінального процесуального кодексу України. Суддя, підпис. Чи зрозуміла суть винесеної постанови? Ні, не зрозуміло, ваша честь. Я заявляв вам відвід, і ви не дали відповідь на мій відвід. Зрозуміло.
Так. Для надання часу підсудному запросити іншого захисника у справі оголошується перерва до 15 години 19 вересня. Він не хоче іншого захисника, пані суддя. Ми вже провели інтерв'ю. Він від державного захисника відмовляється.